Вітаю усіх, хто нас дивиться. Господарські виклики перед об'єднаними громадами – це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. У нас в студії багато гостей, у двох студіях, я зараз їх представлю, але також хочу зазначити, що на нашому зв'язку також будуть представники громад Польщі, зокрема Даріуш Павліщі. І також ми чекаємо на зв'язок із Великодедеркальською громадою. Пан Іван Данилюк має з нами зв'язатися. Отож, представляю. Пан Григорій Монастирський, доктор економічних наук, професор Тернопільського національного економічного університету. Праворуч у мене пан Олег Валов, заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації. Пан Олександр Стецюк, голова Лопушненської сільської об'єднаної територіальної громади. В іншій студії у нас теж представники громади і експерти, зокрема пан Ігор Ковалик, керівник проєкту і експерт громадської організації «Гуртом», пан Орест Сінгалевич, начальник управління екології та природних ресурсів Тернопільської обласної державної адміністрації, і пан Петро Савончак, голова Скалацької міської об'єднаної територіальної громади. Усіх вас вітаю. Отже, господарські виклики. Звичайно, що на даний момент є вже якісь певні етапи пройдені цих господарських викликів, і варто сказати, власне, що вдалося успішно зробити цей досвід, бо ми знаємо, що одні громади у нас вже пройшли певний шлях, інші громади буквально наприкінці минулого року офіційно створилися, в них відбулися вибори. І їм цей шлях ще проходить. Тож, хто візьме слово зараз про ті господарські виклики, які ви вже, так би мовити, частково подолали. Можу я почати в загальному? В загальному, так. Хочу сказати для глядачів, що пан Олег Валов, він відповідає в адміністрації якраз за цей напрямок роботи щодо територіальних громад на Тернопільщині. Ну, у нас в Тернопільській області на сьогоднішній день діє 36 об'єднаних територіальних громад. Звісно, що і їхні фактично розміри і кількість об'єднань різна. У нас є якнайменші від 2 тисяч населення, так найбільші Теребулянська, більше 30 тисяч населення. Про господарські виклики, звісно, що таке господарські виклики? Це фактично повсякденна робота любого голови об'єднаної територіальної громади. Це сміття, вода, каналізації, екологія. Бо в більшості випадків ми досі говорили про такі питання, десь чіпали трішки кадрові питання, це теж дуже серйозні господарські виклики. В більшості ми говорили там масштаби, ми брали створені, загальні проблеми, гроші, бо людей дуже це цікавило, чи вони створять, чи будуть ці гроші. А зараз ми вже якраз підходимо до тої рутинної роботи. Ну, звісно, що легше тим громадам, які об'єдналися навколо міст або сіл міського типу, які вже працювали в напрямку комунальному, в напрямку екологічному. Ну, я маю на увазі Шумськ, Теребовля, так, це були міста, в яких було відповідно комунальні підприємства, які фактично, села, які доєдналися, наприклад, до тих більших міст, вони навіть виграли в плані тому, що розширюється мережа, ну, наприклад, то саме вивезення твердих побутових відходів, якщо, наприклад, сьогодні вивозили стільки там в місті Теребовля, так, то зараз це вже на території цілої громади проходить цей от процес вивезення тих от побутових відходів. Так? Ну і аналогічна ситуація, наприклад, вуличне освітлення. Так? Сьогодні ми самі розуміємо прекрасно, що, наприклад, одне село чи одна сільська рада не може отримати бригаду там з 3-4 чоловік, які б обслуговували їхнє вуличне освітлення. Це дорого. Але вже бригада, яка, наприклад, працювала в комунальному підприємстві при, наприклад, колишній Теребулянській міській раді, так, вона вже сміло і відважно, обслуговуючи місто, звісно, ж бере на себе ще додаткове навантаження, тобто це села, які об'єдналися з ними в громаду. Тому, що, звісно, що громади, які об'єдналися навколо міст і навколо сіл міського типу, наприклад, де вже було цей процес запущений ще до об'єднання, то, звісно, що вони в тому плані виграли, і вони, відповідно, вже за цей період, за минулий рік, як вони працювали, вже користуються тими послугами, які фактично до того ніколи їм ніхто не надавав. Ну, ми знаємо, що сьогодні практично 80% сільських територій, вони, таке як сміття, наприклад, не вивозиться, і вуличне освітлення рідко де світиться. Якщо світиться, то це ще колись, як було там, умовно, при попередній владі було сказано зробити, зробили, а так вже якщо якась лампочка згоріла, чи щось, ніхто практично до того не доходить. Тому, звісно, що от такий десь напрямок приблизно у нас виходить станом на сьогоднішній день. Ну і, звісно, що тяжко тим громадам, наприклад, маленьким, які
пішли, йдуть в цьому процесі, організувати цей процес. Тобто, бо, знову ж таки, це не дешеве задоволення, тобто це треба мати відповідний фінансовий ресурс, щоб утримувати комунальні служби, так, комунальні підприємства, які би займалися тими питаннями. І це, відповідно, кошти. Тому що, наприклад, якщо ще вивіз побутових відходів, це і оплачена послуга, де люди оплачують за це, так, то таке, як вуличне освітлення, здебільшого навіть водопостачання, яке в нас сьогодні, в принципі, при тій системах старих труб і каналізаційних, що все рве, все пускає, значить, більшості комунальних підприємств, вони є дотаційні з місцевих бюджетів. Ну, вже хто провів модернізацію, то, відповідно, звісно, що легше. Тому, фактично, малим громадам тяжко це питання зараз почати, започаткувати. Звісно, що є виходи з ситуації. Вони можуть, в принципі, дві-три територіальні громади менших, вони можуть укладати між собою договори про співпрацю, колективні договори і створювати, наприклад, на території двох-трьох об'єднаних громад одне, наприклад, спільне комунальне підприємство, так? Ну, там, по якомусь там виду, відповідно, виду послуг. Так? Або, наприклад, навіть закупляти техніку. Так? Звісно, що вишка сьогодні, яка би, наприклад, займається там, заміною вуличного освітлення, одна, наприклад, на громаду, де там проживає умовно 2000-3000 населення, і просто вона не буде ефективно використовуватись, бо вона там вийде 2-4 рази в рік, умовно, поміняти там 2-4 лампочки там, чи світодіоди. А вже якщо вона обслуговує відповідно, там, на та як колись район цілий, так, значить, ті всі там 10, 15, 20 населених пунктів, тобто вона буде фактично задіяна постійно в процесі роботи, і відповідно буде навантаження, ну, нормальне, ефективне використання, скажімо так, того ресурсу. Тому, наприклад, закупівля техніки також можна сідати, голови можуть сідати, домовлятися про якісь відповідні там спільні бачення, спільні закупівлю там техніки і так далі. Ну, це так, що в загальному. Звісно, що зараз у нас є тут голови на місцях. Вони детальніше скажуть. От хочу якраз передати слово в іншу студію. Пан Петро нам розповість, от з якими, власне, цими викликами вам вдалося справитися. І це ви зробили, скажімо, достатньо успішно, не болісно. І якщо можна назвати 1, 2, 3 об'єкти, які господарські, які вдалося реалізувати. Ну, насправді, викликів дуже багато. Це, як вже сказав пан Олег, це і вода, і світло, і сміття, і освітлення, і, звичайно, каналізація, і дороги. В кожному селі по-різному є багато проблем. І, зокрема, якщо говорити про місто Скалець, так само і місто Скалець, не без того, щоб там було все ідеально. Але минулий рік, про те все, що нам сформувалася в нас громада, і десь утворилися відділи, як вже десь і питання кадрів вирішувалося, самої документації вирішувалося, дещо вдалося зробити і в господарському питанні. Відповідно, завдяки тому, що ще й мали додаткові кошти, це інфраструктура розвитку, на інфраструктуру розвитку громад, мали ми субвенційні кошти від державного бюджету, і відповідно, реалізуючи ці кошти, нам вдалося в кожному селі дещо зробити. Це, якщо говорити про Скалець, вже частина роботи зроблена по очисних спорудах міста Скалець та по інших селах, це десь і будинки культури. Вдалося відновити, встановити вікна. В іншому селі ми зробили ремонт даху школи. Ще в двох селах нам вдалося, ну, частково вдалося відремонтувати дорогу, правда, ще питання до закінчення. Але скажіть, от уточнююче запитання. А ви, от, бо знову ж таки, ми говоримо про плюси того, що є територіальна громада, без того, що ви би не створили територіальну громаду, ви могли би без тих коштів, які надавалися з державного бюджету, ви могли би оці всі господарські виклики за цей короткий час зробити? Ні, думаю, що ні. Не змогли, тому що таке добре, я вважаю, що добре, що є утворені територіальні громади. Це перше, це більше надходжень до громади. І, відповідно, додаткові субвенційні кошти, які надходять до громади, завдяки накопиченню коштів ми змогли дещо таке зробити. Яка сума коштів, яка була витрачена от на ці господарські питання за цей рік? Яка це була сума? Хоч орієнтовно, я не кажу там до... Ну, якщо говорити, це точно це були наші субвенційні 9 мільйонів на інфраструктуру розвитку. Відповідно, ще наших десь додатково 3 мільйони, які ми давали. Тобто десь 12 мільйонів? Так. От раніше ви, це ви витратили за скільки? За рік, за два? Ну, за рік. За рік. Два нема навіть. Так, за рік. Так. Раніше 12 мільйонів на такі речі, скільки вам часу треба було збирати, щоб мати 12 мільйонів?
Ну, якщо говорити в загальному, кожне село мало свої доходи, від власні доходи, але насправді практично частина сіл, які війшли в громаду, вони були всі дотаційні, і відповідно таких коштів не було. Тобто в них взагалі не було коштів на вирішення таких питань? Так, звичайно. Так, що може репліку. Наприклад, от очисні споруди, так, от Скалацьке об'єднання громади, так? Ну, очисні споруди, може я щось помилився, може Ворос Васильович не поправив, але нормальний проєкт очисних споруд, комплекс очисних споруд для, наприклад, міста там, умовно, там Найтскала, так, візьмемо, чи там, чи Почаїв, чи Бережани, так? Значить, вони коштують від 10 до 20 мільйонів гривень. Тобто це є комплекс для виконання відповідних робіт, для кількості відповідної кубатури, яку треба очищати, так? Що це говорить? 10 мільйонів, сьогодні у нас навіть міста такі, як ну, там, Кременець, Чортків, там, Бережани великі, там, Бурщів, так? Для них це тяжко, це великі гроші. Це фактично ти використаєш один проект на 10 мільйонів, і ти цілий рік більше нічого не робиш. А звісно, що робити є дуже багато чого. І ямочки латати, і там і те саме вуличне освітлення міняти. Тому тут без допомоги держави, звісно, що тяжко любому буде це зробити. Ну, я не говорю про місто Тернопіль, відповідно, бо це ми знаємо, що це великий бізнес. Зосереджений, але це обласний кошти. Центр. Але це обласний центр, так. І от цього року перевиконання 140 мільйонів дали можливість їм, ну, місту, тобто більше так само залучити коштів в розвиток їхньої інфраструктури. Але я ж хотів сказати, що просто для малих громад, ну, взагалі, для любого міста, для любої громади, наприклад, такий комплекс робіт, як от очисні, дороговартісні, самим їм практично нереально це потягнути, а якщо вони це, то їм треба зі шкіри вилізти і не мати всі гроші, які тільки є, все влити тільки в один об'єкт, один єдиний об'єкт. І тому десь зі сторони держави була оця підтримка. І в нас, між іншим, в цьому році ми, якщо, наприклад, ну, по статистиці, знову ж таки, може, Ярослав Васильович пізніше мене поправить, у нас практично ні одні очисні споруди в Тернопільській області, ні в одному місті практично не функціонували. Вони де-факто були на папері ще старої радянського часів, а переважній більшості вони вже і не працювали. Тобто це були просто 2-3 вигрібні ями, які просто перетікали і все йшло в річку. У нас і так практично в кожному місті, в кожному великому населеному пункті. Тому оцей комплекс задач сьогодні, який фактично стоїть. А в цьому році вже ми побачили в минулому і в цьому році активізацію. Тобто, по-перше, люди зрозуміли, громади і голови громад зрозуміли, що це є екологія, що це є проблемні питання, які потім, що ми залишимо для наших дітей. І дуже багато порозробляли документації на ремонт або модернізацію, або реорганізацію очисних споруд. Про це ми ще будемо детальніше говорити. Я хочу ще надати слово пану Олександру, він нас також представляє територіальну громаду. Але ви, будь ласка, назвіть там один-два проекти, ну, таких масштабних, які теж ви раніше не могли би зробити, і це був господарський виклик, який ви подолали. А далі ми визначимо основні виклики, які стоять сьогодні перед іншими і вашими громадами, і які, ну, скажімо, люди не завжди охоче, я не кажу сама мається на увазі керівництво громад, а люди не завжди охоче якби сприймають ці виклики. Будь ласка. Лопушненська об'єднана територіальна громада – це одна, не одна з найменших, а саме менша об'єднана територіальна громада Тернопільської області була у 2016 році. І, звичайно, як сказав Олег Володимирович, викликів було дуже багато і дуже важко було запустити весь процес, тому що об'єднання утворилось на базі сільської ради, де 4 працюючих і потрібно було створювати свої відділи, служби, спеціалістів. І було, звичайно, дуже важко це почати. Але ж разом з тим, на протязі 2016 року нам вдалося освоїти приблизно 2,6-2,7 мільйона гривень. Що зробили? Що зробили? Перший такий важливий об'єкт, який роками був у дуже запущеному стані, це котельня загальноосвітньої школи 1-3 ступеню. Десятками років в школі було холодно, не було тепла. Котельня стара, радянська, в якій паливо горіло, а тепла абсолютно в школі ніякого не було. І воно з року в рік та проблема передавалась, йшло, і шляхів вирішення ніяких не було. На протязі 2016 року нам вдалося збудувати нову котельню вартістю майже 1 мільйон гривень, яка на сьогоднішній день працює в школі тепло. І, от, скажімо, без от нової, без тої реформи на селі, нам, звичайно, того не вдалося. Тобто це був виклик, який стояв перед вами руками, і ви його, завдяки тому, що створили територіальну громаду, ви змогли його вирішити. Так. Ще один наступний проєкт, теж великий, вартістю понад мільйон гривень, це реконструкція адмінбудинку. Тобто типовий двоповерховий будинок, у якому колись була тільки сільська рада, і де не було ні опалення, ні водопроводу, нічого. Декілька років тому перенесена була амбулаторія,
і де приміщення повністю не опалювалось, електрообігрівачами опалювальний сезон приходилось грітись. І на сьогоднішній день ми провели реконструкцію, де повністю замінені вікна, двері, каналізація, водопровід. Ну і, звичайно, ще не все завершено, необхідно робити такі поточні там ремонт інтер'єру і так далі, але ж основна маса зроблена. Ну, звичайно, ми б ніколи за таку суму, на такі кошти не змогли б зробити, реалізувати даний проєкт. Гаразд, дякую. Тепер я попрошу усіх зосередитися на тому, от є виклики, на які не завжди готові реагувати люди. І йдеться не тільки про громади. От, наприклад, ми знаємо, що питання екології дуже важливе, вони також надзвичайно дороговартісні. Але водночас, коли йдеться про те, щоб створити якісь смітники, які б правильно оброблялися, сміттєзвалища, і зробити там сортувальну лінію, то водночас виділити землю під це, населені пункти, люди в цих населених пунктах і в новостворених об'єднаних територіальних громадах не хочуть виділяти на це землю. І водночас не задумується над тим, що перед нами все одно стоїть ця проблема. Ми не можемо вивозити там на місяць чи в іншу країну сміття. Ми повинні щось з цим сміттям робити тут. І ми бачимо по Львову, як наскільки ця проблема загострювалася. Ми пригадаємо Тернопіль. І, звичайно ж, там дуже багато, і на даний момент є, колись було багато політичної складової в цій сміттєвій кризі. Але на даний момент ця проблема не вирішена. І я хочу зараз попросити усіх, як приклад цієї проблеми, назвати ще інші проблеми. Бо по цьому питанню у нас є пан Орест Сінгалевич, він детальніше розповість трішки пізніше. А зараз кожного я попрошу назвати одну з таких проблем, які я називаю господарським викликом, проблемним для громад, на яку громада, жителі громад, не завжди охоче відгукуються. Але нам треба переконувати їх, що це питання треба робити. Бо тільки вони здатні це вирішити. Але почнемо з пана Григорія Монастирського, який як науковець нам подасть своє бачення. Шановні колеги, насамперед треба сказати, що проблеми господарські, які стоять перед громадами, це не лише проблеми українські. Тому що з аналогічними проблемами стикаються громади всіх країн світу. І так само експерти з Німеччини і знаю досвід Польщі, Чехії, Словаччини з такими аналогічними проблемами стикаються. І так само мають труднощі. Чому? Тому що не вистачає фінансових ресурсів, не завжди є розуміння громади, що це потрібно, а громада досить часто хоче отримати вже сьогодні ефект. І шляхом розв'язання цих проблем, проблеми, які важкі для вирішення, може бути будь-яка проблема. Чи інфраструктурна, чи пов'язана з обслуговуванням цієї інфраструктури. І розв'язання цієї проблеми може бути різне. Одним із шляхів вирішення цієї проблеми, який сьогодні використовується активно у світі, в країнах Європи, Сполучених Штатах Америки, це є міжмуніципальне співробітництво. Співробітництво – це територіальних громад. Тобто немає сенсу кожній територіальній громаді створити своє сміттєзвалище. Ну, тут же приклад казав пан Олег про машину вишку. Чи будь-яка проблема, чи навіть ці участі споруди створюють, чи так далі. Об'єднавшись спільно, ми спільно вирішуємо проблему. Тобто є координація ресурсів, є відповідальність і зразу видно результат. Тому що коли є великі територіальні громади, які мають певні ресурси, мешканці громад можуть побачити, куди ці ресурси використовуються. Дякую, пане Олеже. Давайте з вас почнемо щодо переліку цих господарських проблемних викликів. Може, хай перші голови скажуть, потім вже я підсумую. Підсумуєте. Гаразд. Будь ласка, пане Олександре. Ну, такі великі проблеми, які є дійсно господарські, які необхідно вирішити, то є ті самі сміттєзвалища, сміття, ну і, звичайно, сільські дороги. Під'їзні, вулиці, сільські. Ну, я думаю, але тут треба зразу поділити, бо сільська дорога, я думаю, що громада максимально зацікавлена, що вона була зроблена. Так. А сміття куди вивозити? А сміття, то є проблема і, наприклад, моя особиста думка, на території громади, тим більше малої, зробити ефективно щось, ну, дуже важко.
Але, тобто треба рухатися тим способом, назвав пан Григорій. Якщо, але не в них, десь друже. Якщо, да, так. Але ж, тобто ваша громада, ви вже знаєте, вона не погодиться на... Ні, так не можна сказати. Звичайно, ніхто на таке не хоче погоджуватись, але якийсь компроміс необхідно шукати. Але ж якщо робити сміттєзвалище, яке би відповідало теперішнім вимогам, щоб створити переробку, то, звичайно, в малій громаді, чи навіть у середній, там, я думаю, створити переробку буде неможливо, бо дуже важко і буде дуже затратно. Але ж якщо би, наприклад, на базі теперішнього району, наприклад, створити в межах району одне нормальне сміттєзвалище з переробкою, де би... То ви таке підтримуєте, гаразд. Да, куди ви вивозите зараз сміття? Зараз на своїх місцевих сміттєзвалищах, але це... Тобто це стихійні сміттєзвалища? Так, стихійні сміттєзвалища, які не відповідають ніяким вимогам, нормам. Добре, дякую. Це є велика проблема. Будь ласка, пан Петро. Як сказав пан Олександр, що найбільше болючість питання – це є сміття, і, звичайно, там і далі вже і вода, і дороги, але найбільше, яке дуже сильно кидається в очі – це сміття, воно є круглий рік. Якщо говорити, що дороги – це, дякувати Богу, є зима, яка засипає дороги, так? Але сміття, воно є круглий рік, і якщо йде мова про те, що, що далі робити з тим сміттям, то я таки, ми вже десь в своїй громаді на ту тему говоримо, що таки маємо дійти до того, що має бути роздільний спосіб збирання сміття. Ми вже так сьогодні насправді... Тобто так, ви вже говорили... працюєте з громадою на цю тему? Так, ми працюємо з громадою, ми вже і минулого року для проби встановили декілька ящиків для збирання пластику, і вже цього року думаємо таке, що буде їх по всій громаді і для пластику, і для паперу. Тому що, якщо говорити, у нас є велике стихійне сміттєзвалище в цьому ж таки в Скалоті, і насправді воно теж не таке, яке б хотілося, і ми вже так говоримо, що якщо зараз робити велике сміттєзвалище, десь його навіть якщо паспортизувати, то, можливо, краще до нього не доходити, як до смітника великого, а краще сортувати сміття вже десь ближче дому і розподіляти оце сміття, чи папір, чи пластик, чи поліетилен, і для того, щоб його було можна далі відправити на, як вторресурс на переробку. Дякую. Передаємо слово пану Ігорю. На вашу думку, як експерта, який виклик на сьогодні? Ні, я маю досвід роботи з Почаївською об'єднаною громадою, і от сьогодні якраз була підсумкова така, значить, робоча нарада. Я хочу глядачам зауважити, що пан Ігор є в тій комісії, яка готувала, розробляла і готувала стратегічний план розвитку Почаївської громади, і він вже прийнятий, так? Так, він прийнятий. От, і якраз пан Ігор був в цій комісії, в цій групі людей, які це робили, тому він, якби, достатньо добре в темі всіх питань, бо в стратегічному плані, наскільки я розумію, мають обов'язково закладатися вирішення от таких господарських проблемних викликів, там, якщо не цього року, то наступних 10 років. Ну, скажу так, якщо по Почаївській громаді брати, то тут вона має певний виграшний, скажімо, для себе ситуацію, тому що вона має сміттєзвалище, яке використовує, але от питання... Але тому, сортування що... там нема, роздільного так, збирання сміття ведеться? Немає. Питання, але є Почаївська лавра, куди приїжджає маса паломників, і от якраз питання пластику і якось його роздільного сміттєзбору, то так само виникає. От, ну, але наскільки от я знаю, що власне передбачено от на слідуючі цього року у програмі соціально-економічного розвитку, слідуючий рік, що це питання вже зрушено з місця і буде, в принципі, ну, скажімо, вирішуватися поступово. Тобто люди погоджуються збирати, значить, роздільне сміття. Єдине питання за технікою, за технологією, яка буде переробляти, скажімо, це сміття окремо зібране. От тут трошки краще. Гаразд. Давайте коротко назвіть просто на вашу думку, які ще важливі виклики, бо я хочу, щоб пан Олег підсумував їх, і ми зробимо такий перелік найважливіших цих проблемних викликів, так? Бо ми можемо говорити про дороги як виклик, але який господарський, але який люди, ну, задоволенням можуть сприяти його вирішенню, і такі як сміття, які не завжди задоволенням сприяють його вирішенню. Пане Ігоре, ви з свого досвіду експерта, назвіть цих 1, 2, 3 там хоча б. І ми тоді ще маємо звернутися якраз з цим питанням до польського досвіду, у нас буде зв'язок, ми вже поговоримо. Господарські виклики вже сьогодні перелічені, це фактично це комуналка, це водопостачання, бо тому, значить, очисні споруди,
це сміття, це дороги, це освітлення. Ну, перелічувати можна все по тій причині, що зараз якраз от ті об'єднані громади, які почали отримувати більш це, серйозні ресурси для вирішення цих проблем, вони вже написали собі список, і цей список реалізовують поступово. Тут треба, скажімо, вони мають певну перевагу над необ'єднаними громадами. Гаразд, дякую, пане Олеже, бо просто час піджимає, вибачайте, що я трошки обрізаю там декому розмову, але час піджимає, бо нас чекають телефонні і скайп-зв'язки. Отже, давайте зразу так чітко, так? Бо ми можемо відділити оці господарські виклики, ще раз наголошую, які люди заохочені вирішувати і не заохочені вирішувати. Ну, тут було так більш акцентовано тільки по сміттю, хоча, знову ж таки, сміття, в нас неправильно ми мислимо, неправильно в нас напрямок думки саме в тому ракурсі. Тому що за кордоном вже думають по-інакше. Сміття – це енергія, і хто… Я й про що кажу. На якій території зроблений оцей якраз комплекс переробки, це громада і це фактично… Виграє територія цього. Виграє, тому що це досить серйозна економіка, досить серйозний бізнес, досить серйозні кошти. Тому ми повинні думати, як оцей проблемний виклик перетворити в позитивну сторону. Тому ми сьогодні боїмося, хоча це реальні гроші і реальні зайнятість населення, це реальні кошти, це досить цікаві, скажімо так, проекти. От хто мав бажання, можливість поїхати за кордон, не бачили ці питання. Багато наших голів їздили, я старався повозити, показати всім, щоб бачили, наскільки ефективно працює в тих громадах. Але я ще хотів відштовхнутися не тільки по сміттю. В наших сьогодні територіальних громадах є дуже багато комплекс різних питань. Тобто, одне з самих перших таких ключових проблем, і це я їм постійно на радах наголошую, і прошу їх, і говорю з ними, і спілкуюся, це зробити інвентаризацію всього майна, яке є на території. Тобто, а в чому проблема тоді? Ну, десь, можливо, нерозуміння, небажання, небачення. Тому що, в принципі, як будь-який господар, будь-яка людина, яка приходить, наприклад, якийсь там на свій город чи на свою хату, це першим ділом що робиш? Ти дивишся, що в тебе є, правильно? Ти перераховуєш собі навіть там в думках. Тут потрібно... І в якому воно стані? І в якому воно стані? Тут необхідно зробити, я це їм ще раз говорю. І скільки це все коштує? Так, і скільки це все коштує? Інвентаризацію, повну інвентаризацію свого комунального майна. Про що йдеться? Це бордюри, знаки, огорожа, плитка, тротуарна і так далі. Воно дає навіть можливість потім, якщо, наприклад, якийсь дядько заїхав на бордюр, поламав цей бордюр, ти звертаєшся в поліцію чи там в якісь відповідні органи для того, щоб було відшкодовано. Перше питання, чи стоїть в тебе на балансі, яка вартість цього, скажімо так, об'єкту благоустрою, так? І відповідно ніхто практично цього не має. А з цього треба починати. Це раз далі ми ще повернемося до цього. Ще один комплекс питань. От сьогодні передали фактично держава, передала відповідні повноваження органам місцевого самоврядування щодо фінансування тех працівників галузі освіти і медицини, і енергоносії. До цього року фактично нашим і громадам, і взагалі всім, і радам, і міським, і районам, і так далі, було, в принципі, все рівно. Тобто, це їх не чіпалося, виділялася субвенція, медична субвенція освітянська на кількість населення, на кількість учнів, і ніхто ніколи не думав про якусь модернізацію, реконструкцію, утеплення, і так далі, і так далі. В цьому році масово це вже тепер всі розуміють і бачать, що якщо вони самі цього не проведуть, значить вони лишні кошти з бюджету будуть виділяти. А це якраз те, що вони виділять, його не видно, і ти нікому не розкажеш, чому в тебе дорога в ямах, а ти потратив її, наприклад, там на газ, так? В цьому році масово вже зрозуміли голови, і я рахую, що це нормально, тому що до того часу, як я вже говорив, ніхто тим питанням не займався. Тобто всі думали, держава дала, а все, що дали, це рахується ніби подароване. І ніхто не думав про це. Хоча ще з 2010 року всі говорили, ми залежні від газу російського, і треба робити якісь кроки і напрямки. Тому ми сьогодні бачимо такі наслідки, як всі кричать, що от погано, зле, багато платити і так далі. Хоча це треба рухатися. І я би міг зараз тих, в принципі, ну, багато не треба. От давайте ще, якщо так, один якийсь такий... Не хватить нам ефірного часу. Так. Рахунку. Але я рахую, що от... Оцих три, так? Ці такі от комплексні заходи, які сьогодні... Потрібно вирішувати. Потрібно вирішувати, так. І це, в принципі, голови повинні би зайнятися тими питаннями з першого дня, як прийшов на роботу. Але я от ще хочу, бо ми так сміття, якби торкнулися, це теж стосується екології, хочу до пана Ореста Сінгалевича ще запитати від вас останній аспект. А ми говорили коли з вами в цій студії, в цій програмі, в прямому ефірі, про те, що у нас є глобальне питання щодо води в окремих населених пунктах і також стану річок і водойм. Це є на сьогодні глобальним питанням, яке стосується теж територіальних громад? Зрозуміло, що ця проблема залишається дуже актуальною і навіть лімітуючим чинником для розвитку територіальних громад може бути. Тому... Тобто ми дописуємо, так? Тобто так. Вирішення... Проблем водопостачання і водовідведення, тобто очищення зворотних вод.
А щодо очищення, ну, багато річок просто заросли, скажімо, там кущами. Це ж може громада чи не може ті кущі вирізати? Чи це треба якусь... Все-таки залежить від масштабів того лиха. Зрозуміло, що в першу чергу територіальна громада в межах населених пунктів повинна би почистити русла річок, вирізати всі ці дерева, які попадали, повитягати, бо навіть от вже сьогодні повінь починається, і багато населених пунктів через це можуть пливти. Ну, але зрозуміло, і потрібно працювати на загальнодержавному рівні, це обласному управлінню водного господарства через загальнодержавні програми на середніх річках, отак, як зараз по Іфі працюємо, на Золотій Липі і так далі. Гаразд. Тобто ми виокремили таких чотири аспекти. Це сміття, інвентаризація, фінансування галузей освіти, медицини, це працівників господарських, енергоносіїв разом там беремо, і вирішення проблем водовідведення, водопостачання і очищення річок. Я би ще туди додав, після того, як повинні зробити всі інвентаризацію свого майна, яким, де працюють, скажімо так, громади, ще одною з проблем – це розроблення стратегічних планів розвитку своїх територій. Розроблення стратегічних планів. Так. Що вони далі мають робити? Тобто це треба, маючи комплекс, що ти маєш, думати… Пріоритети. Пріоритети. Що ти маєш розвивати на своїй території? Можливо, кар'єри, там, якийсь бізнес, економіку, тобто, і, ну, і соціальну сферу, і так далі, і так далі. Тобто це от також одна з проблем, яку сьогодні, в принципі, не всі розуміють. Ось. Гаразд. Хочу звернутися, якщо нас чують наші колеги в Польщі, що ми готові з вами спілкуватися. І попрошу нашу службу налагодити цей зв'язок і дати нам знати. А ми тим часом ведемо нашу далі розмову по нашій темі. І що нас якби цікавить? На даний момент ми виокремили, тобто, 5 таких проблем. І зараз, наскільки я розумію, найгострішою по несприйняттю, так, є сміття. Я так думаю, так? От зараз питання до наших голів ОТГ. От 5 цих питань, які ми виокремили, які, на вашу думку, є найгострішими з несприйняття громадами? Громадами, мається на увазі, людьми в громадах. Ну, якщо брати по прийняттю рішень, то, звісно, що сміття, тому що так, як вже було сказано. От, наприклад, чищення річок і так далі? Чищення річок, фактично, люди тут, ніхто не буде ставити претензій до того, що об'єднана територіальна громада там за кошти чи свої, чи місцеві, чи державні розчищає там русло річки, правильно? Це не розчищає. От, будь ласка, от, ну, я розумію, що, може, у вас немає річки, але просто запитання. От, є ж інші якісь речі щодо прибирання сміття? Ні, ну, з прибиранням сміття, як сказати, населення не проти прибирання. Тільки, можливо, правильно всі за те, щоб прибирати, очищати, тільки де його складувати, от там же починається протиріччя. Скажіть, будь ласка, прибирати... от питання провокативне. А якщо б ви поставили своїй громаді питання, що от нам пропонують побудувати на нашій території, в нашій громаді сміттєпереробний завод. І ми будемо, наш бюджет зросте там от таку-то енну суму завдяки цьому сміттєпереробному заводу. Ми маємо виділити під це землю. Вони погодилися так на відчуття свої? Буде дуже важко, тому що переважна більшість населення, вони тільки візуально сприймають то, що зроблено чи робиться. А питання коштів, де вони беруться, і все ж починається з фінансування. І як їх заробити, як їх потім використати, не всі то розуміють і хочуть розуміти. Дякую, дякую, пан Петро. От ваші, ви могли б переконати свою громаду, що от ми будемо мати бюджет, який зросте там, не знаю, 2 рази, завдяки тому, що у нас буде такий-то завод. Але ми маємо дати землю. Ви змогли би переконати людей? Люди, на ваше відчуття, ви погодилися на це? Ми думаємо, що змогли, але на це потрібно час. Тобто люди хочуть насправді... Час скільки? Рік-два? Бо ми повинні знати, скільки часу ми ще будемо жити так, от смітті. Пане Ігор, тут якраз потрібно, я просто ще... Хочу додати. Тут якраз потрібна допомога від вас, від медійників, пояснювати і людям, що це таке. Тому що в нас негатив показують всі. А позитивні? А позитивні. А те, що треба робити... Дамо закінчити пану Петру. Тобто ви кажете, що могли би переконати?
Так, ми могли б, насправді так, що треба показати людям, що є, що, що маємо і що могло би бути. От як каже пан Олег, що насправді треба людям розказувати, що буде краще. І якщо ми говорили, у нас мова ще минулого року була про те, були наші хлопці, які говорили, що можна буде за допомогою переорізу переробляти оце сміття, і знову ж таки люди сприйняли, а як воно буде, як буде впливати на екологію. Тобто не хочуть побачити кінцевий результат. Гаразд, дякую. Ви бачите, що так коротко, бо в нас вже на зв'язку є Польща. Це пан Даріуш Павліщи, він від гміни Громадка Нижи Сілецького воєводства. Якщо пан Даріуш нас чує, то я попрошу відгукнутися. Бачу вже пана Даріуша. Доброго дня. Пан Даріуш добре говорить українською, так? Так, єс. От, то ми всі зможемо його розуміти. Правда, ми не кожен раз його чуємо. Якщо ви нас чуєте, то дуже добре. От ви, якщо ви стежили за нашим ефіром, то що цікавить нас? От ми перерахували таких 5 проблем. Одна з них в рейтингу – це складування, переробка сміття. І також там очищення річок. Це так в комплексі. Це найрейтингніша проблема, яку, тобто господарський виклик, який люди ще не розуміють і не готові його вирішувати самостійно в тих же навіть наших новостворених громадах. Як це було вирішено в Польщі? Думаю, що Польща з переробом смітей на день сьогоднішній нема найменшого проблему. Скільки би не було тих смітей, суд, фірми, концерни закордонні, котрі хочуть все перероблати. Моя громада – то громада, котра має 5,5 тисяча людей. І на території нашої адміністраційної громади є фірма, котра перерабляє пластики на альтернативне паливо для цементовні. Також шкло, також папір, все jako frakcji перераблане jest jako матеріал, котрий пізніше є використовуваний. Так що думаю, що Польща по трансформації по 89-му році прийняла технологію, щоб все, що є сміттями, перероблати і щоб якнайменше йшло в землю. Дякую. І це люди, а як це люди сприйняли? Тобто як вони погодилися виділяти, от, зокрема, ваші громади, виділяти землю на будівництво от таких заводів, які ви назвали? То значи, в першій черзі було дуже тяжко переконати. Також було тяжко переконати, щоб селективна збірка сміття оплачує się, що вже при кожному дому стоять спеціальні поємники кольорові, в котрих перепроваджує się вже селекцію. Думаю, що тепер кожен, з огляду на те, що той, що спровадить селекцію, дуже менше платить. І думаю, що сміття не маємо в лісах, сміття не маємо в полях, сміття не маємо на вулицях. Все є дуже чистеньке, так як колись виглядала Німеччина, Франція чи Холандія. Угу. І тепер от скажіть, от щодо інвентаризації, бо теж в нас от постало питання, яке друге в нас в рейтингу, по тих питаннях, які поки що громади якби не взялися, господарських питаннях, господарських викликах. Як тут вирішували цю проблему у ваших громадах? Інвентаризація майна, того, що є в громаді. То значи, ми акурат з інвентаризацією не мали проблему, бо наша громада існує вже дуже довго. Трансформація то було зміна систему в 89-му році. А наша громада в адміністраційному кордоні існує від 73-го року. Інвентаризація майна то, що маємо в засобах. Земля, будівлі, будинки, ліси. 75% нашої території займають ліси. Ми є дуже здоровою громадою, так що всі віддихають чистим повітрям. І маємо також, дяки вступлення до Унії, де Польща вступила в 2004 році,
великі інвестиції, котрі можна подивлятися, що так в короткому часі вдало нам ще майже з найбіднішої громади стати одною з найбагатших в доходах на одного громадянина. У нас ще є от питання від пана Олега Валова, який бере участь в нашій програмі. Він від обласної адміністрації і займається питаннями якраз територіальних громад. Поставте запитання, будь ласка, пану Дар'ю. Хотілося б знати от польський досвід інвентаризації. Ви займалися це тим питанням самі, з працівниками, мається на увазі тільки своєї гміни, чи ви наймали якісь приватні фірми, чи, можливо, якісь державні фірми, які робили вам інвентаризацію майна всієї вашої громади? Землю робили зовнішні фірми, спеціальні фірми, котрі займаються геодезією, а позостали річі інвентаризували саме. Маємо такий відділ в уряді, котрі займаються стрикто господарком, і вони все інвентаризували. Пане Дарюшу, я вам наразі дуже дякую, але хочу, щоб ви були і надалі з нами на зв'язку, бо ми ще до вас звернемося і поспілкуємося. Просто хочемо ще поспілкуватися з іншими представниками територіальних громад в Україні, і, зокрема, на Тернопільщині. І хочемо обговорити краще екологічне питання. А потім ще раз звернемося до вас з певними запитаннями, що ви нам дещо розповіли з власного досвіду територіальної громади. Зараз звертаюся до пана Ореста. От ми обговорили, бачите, питання сміття, питання екології з паном Дар'юшем, як там все вирішувалося. І прошу сказати, от є в нас створені територіальні громади. В тих територіальних громадах є на сьогодні десь, ну, по-перше, нормальний легалізований смітник, який нормально опрацьовується. Друге, переробні якісь власне, станції, які не переробні, а сортувальні хоча б станції, які сортуються сміття. Власне, в цьому відношенні хотів би відзначити хіба що тільки Теребовлянську територіальну громаду, де є підприємство, що має сміттєпереробну лінію і організувало ще до існування територіальної громади збір сміття, сортування і захоронення. Скажімо, досить такі серйозні роботи по облаштуванню сміттєзвалищ проведені в Кременці, в Чорткові, але це, на жаль, виключення з правил. У нас досить багато сміттєзвалищ, практично кожен населений пункт має маленьке сміттєзвалище, яке здебільшого не доглядається, і це проблема з проблем. Але... А загалом сміттєзвалищ в Тернопільщині скільки? Понад 700. Понад 700 сміттєзвалищ. Так. Але, от, власне, під керівництвом пана Олега працювала робоча група, і буквально сьогодні схвалено проект змін до екологічної програми області, де, власне, вже відпрацьовано стратегію вирішення цієї проблеми. Виходячи з логістичних міркувань, у нас сьогодні визначається 5 точок, де мають бути розміщені сміттєпереробні підприємства, які своєю діяльністю мають охоплювати по декілька територіальних суміжних громад. Причому скажу таку річ, що, власне, у тих місцях є фактично безконфліктні земельні ділянки, де можна розмістити ці підприємства. Звичайно, ми і не заперечуватимемо альтернативного варіанту, якщо територіальна громада схоче мати своє невеличке підприємство для переробки, скажімо, для того ж піролізу і використання теплової енергії в електриці, то ми також вже готові працювати і вже розпочали працювати над пілотним проєктом такого. Тобто, на нашу думку, сьогодні, власне, треба йти шляхом, з одного боку, розвитку крупних підприємств, а з іншого боку, за бажанням і локальних. Єдине, ви чули нашого польського сусіда з Польщі, так?
пана Дар'юша про те, що все це в них зорієнтовано на приватний бізнес. І наша позиція також така. В даному випадку приватний бізнес має бути домінуючим. Зрозуміло, але тут виникає ще один момент, і не тільки в даному плані. Ви перед цим вели мову про те, що може громада, скажімо, мати негативну позицію. На жаль, тут є і негативні варіанти. Наші жителі, особливо в селах, не уявляють собі, що потрібно платити за вивезення сміття. Це раз. Друге, ми маємо також таку ситуацію з очищенням зворотних вод. Текла брудна вода в річку, ніхто не платив. І слава Богу, хоча не слава Богу. Сьогодні будуємо очисні споруди, виникає питання оплати за очистку стічних вод. Населення не розуміє, чому платити. Тобто людей потрібно в даному плані також привчати. Переконувати. А от ми зараз запитаємо у пана Дар'юша, який, здається, ще в нас на зв'язку. Питання того, що, якщо ви чули пана Ореста, оплати за в населених пунктах сільських, оплати за очищення води і оплати за сміття. Які це суми і як люди на це реагували, як зараз все це відбувається? Місячно від кожного громадянина нашої громади громадчі від сміття платить 3 євро, а від води там лічиться від метра кубічного води платить 1,5 євро. Тобто це кожна хата платить, так? То значить, повім так, за пакет вода і брудна вода платить в сумі, już кажу, 10 злотих, 4 євро. 4, ні, за дуже, секундку, 2,5 євро. Гаразд, дякую. Так, ви маєте що додати, так? Так, ні, так що брудна і чиста вода в пакеті коштує 2,5 євро, а сміття на одного мешканця, бо ми розлічаємо, скільки в хаті мешкає людей, як 5 людей, то кожна 5 разів 3 євро і тоді місячно тиле до заплати. Але прошу і далі бути на зв'язку, пане Дар'юше. Я зараз хочу повернутися, так перестрибну на інші проблеми, бо ми так трішки вже обговорили і водовідведення, сказали, яка там ціна, і по екології. От питання стратегічного плану. У нас стратегічний план розроблено тільки в одній громаді, так, поки що? І затверджений. Наскільки відомо, так, але багато хто ще розробляє і працюють на тому напрямку. Тобто одна громада затвердила, а скільки ще так працюють, що, скажімо, в першій половині цього року буде затверджено? Можу помилитися. Десь близько 6-7 громад. З 36? Так. Гаразд. Не забуваємо, що 10 у нас тільки сформувалося. Тільки сформувалося. Гаразд. Зараз питання до пана Григорія. Як науковця і фахівця в цьому напрямку, чому важлива стратегія цього розвитку громади і чому, власне, цей стратегічний план для настільки важливий його прийняти і затвердити? Чому важливо? Тому що насамперед стратегія – це дороговказ, що ми повинні зробити. Тому що проблеми вже сьогодні бачимо, є дуже багато, ресурси є обмежені. Тобто всі вирішити проблеми зразу ми не можемо. І ми повинні розставити акценти, що є першочерговим, що ми можемо відкласти на завтра, що можемо вирішити самі. Для розв'язання яких проблем необхідна допомога інших джерел, чи державних, чи якихось міжнародних фондів, громадських організацій. А в стратегічному плані фактично він роз'яснює темряву, яка сьогодні існує. Тому що без стратегічного плану в управлінні попросту буде хаос, борсання від одного до другого, і врешті-решт ми нічого не вирішимо. Але ще одне, і завершу свою думку, що стратегічний план – це пів проблеми.
Тому що основне – це реалізація стратегічного плану. Пам'ятаємо, у 2006 році місто Тернопіль розробило економічний план свого, економічний план свого розвитку. Ну і що з того? Помінялася влада, цей стратегічний план поганий, беремося за інший. Стратегія – це довготерміновий документ, який повинен перейматися новими каденціями місцевих влад. Гаразд, дякую. Зараз хочу звернутися, якщо нас чує пан Іван Данилюк, голова Великодеркальської об'єднаної територіальної громади, що він вийшов на зв'язок, а ми тим часом будемо продовжувати нашу розмову по стратегічному плану. І попрошу режисерів нам просигналізувати, що є він на зв'язку. Питання до пана Петра. Думаєте над стратегічним планом? Насправді, як каже пан Григорій, вийти з темряви на світло – це якраз основне завдання, що треба писати стратегічний план. Ми над ви вже його пишете, бо в нас дуже мало часу. Так, щоб ми над ним думаємо, пишемо, обдумуємо, як це буде робитися, але початки роботи вже щодо стратегічного плану, звичайно, є. Цього року зробити? Думаю, що так. Пане Олександре. Зовсім на початковій стадії у нас стратегічний план, тому ви самі пишете, чи когось залучаєте? Поки що нікого не залучаємо, не так формуємо напрямки самі, але ж ми розуміємо, що просто його розробити, і якщо його треба розробити так, щоб потім його можна було реалізувати, тому що ми поступово йдемо, ну не знаю. Дякую, дякую. Вибачайте, що це два запитання до науковця з досвіду того, як робили інші в інших країнах. Якщо брати наші громади, от вони не мали досвіду, і наскільки я розумію, кадровий потенціал там поки що, тобто люди теж, які там працюють, вони не мали досвіду цього написання. Чи можна очікувати того, що люди самі можуть це зробити добре? Ні. Ні. Люди ніколи не напишуть добрий стратегічний план. Громада – це один з партнерів написання стратегічного плану. З одного боку, це громадські організації, з іншого боку, науковці, з іншого боку, органи державної влади, які бачать все в комплексі. Тому що кожна стратегія громади повинна бути елементом великої стратегії розвитку регіону. Стратегія розвитку регіону, стратегія розвитку держави. Тоді буде синергія і буде загальний розвиток. Дякую. От в нас присутній пан Ігор Ковалик. Я вже говорив, що він має досвід розробки стратегічного плану, і він вже написаний, затверджений, і йдеться про Почаївську громаду. Скажіть, будь ласка, по-перше, наскільки складно це було його робити, по-друге, чи він реалістичний до виконання? Ну, по крайній мірі, ми так створили стратегічний план, який вважаємо реалістичним до виконання. Так як ми брали за досвід, вже досвід, скажімо, громад, як громад, які не об'єдналися, так і об'єднані громади, які зараз пишуть стратегічні плани. От в чому ми кажемо, що він реалістичний? Ну, тому що... Якщо можна коротко, бо у нас вже телефонний дзвінок. Коротко те, що ми зауважили, що крім інфраструктури з фінансового забезпечення громади і кадрів, є ще така річ, як соціальний капітал громади. І поки він не доведений до певного, скажімо, до певної динаміки, до певного росту, до того успіх громади в реалізації стратегії неможливий. В чому зміст? Зміст в тому, щоб громадяни, окремі інституції, бізнес навчились реалізовувати спільні завдання. Якщо це вдасться в громаді, значить ми вважаємо, що стратегічний план будь-якої складності може бути подоланий. Гаразд. Якщо цього немає, є проблеми. Сподіваюся, що наш стратегічний план буде успішним. Дякую. Дякую. Маємо на зв'язку пана Івана Данилюка. Добрий вечір, пане Іване. Добрий вечір. Дякую, що ви вийшли на зв'язок. От ми зараз на даний момент обговорюємо, якщо ви стежили за нашою програмою, так, господарські виклики. І ми зараз опинилися на стратегічних планах. Ваша громада створена тільки в кінці минулого року. Ви ще не починали думати над стратегічним планом? Чи вже почали? Ну, практично ми вже стратегію на 17-й рік, я думаю, що виробили досконало з погодженням з усіма громадами інших сіл. І стратегія 17-го року, я думаю, у нас досить актуальна така і нормальна. І думаю, що нам вдасться її зреалізувати. Тобто це стосується тактики, так би мовити, тут підказують у студії, програми діяльності на 2017 рік. Гаразд. Тоді розкажіть, що в 2017 році ви плануєте зробити? Бо я гадаю, що якщо розглядати, що громада створена тільки в кінці року, і на даний момент не вже є повністю програма діяльності, то можна казати, що це така маленька стратегія для цієї громади на весь рік. Бо погодьтеся, все зроблено достатньо швидко. Слухаємо вас. Що плануєте зробити такого масштабного з тих господарських викликів цьогоріч?
вже кілька, по-моєму, кілька разів висловлював свої позиції на... Повторіть для наших глядачів зараз. Ну, в нас багато планів, багато планів, що ми хотіли би зробити. В першу чергу, це такі господарські плани, як будівництво дороги, яка б мала з'єднати адміністративний центр з віддаленим селом Садки. Добудова дитячого садочка, це реконструкція даху будівлі районної лікарні, це будівництво стадіону штучним покриттям, це ремонт доріг поточний і багато-багато інших проблем. Але головним нашим питанням все-таки теж залишається будівництво водогону в віддаленому селі Радощівка. І багато інших питань, як я думаю, вже кілька наших проєктів вже є на огляді в комісії фонду регіонального розвитку. Я думаю, що за підтримки держави ми їх можемо реалізувати. Ще таке питання. Ми говорили тут про сміття як одну з основних таких проблем, проблемний господарський виклик для будь-якої громади. У вас, наприклад, я ставлю провокативне запитання, бо ставив його іншим головам, які тут присутні у студії. Ваша громада на сьогодні би погодилася на розташування сміттєпереробного заводу, який би давав там вдвічі більше бюджету, збільшив би вас бюджет? Наприклад, підтримую думку Скалацького голови, і при нормальній роботі з людьми, ну, я так думаю, це не треба так багато часу, але за місяць-два ми змогли би людей переконати в цьому напрямку. Гаразд. Попрошу бути вас ще на зв'язку, бо ми зараз ще маємо на зв'язку пана Даріуша з Польщі. Будь ласка. І хочемо запитати пане Даріушу. Скажіть, будь ласка, от стратегічний план у вас є? Наскільки він років розписаний і чи він виконується? Очевидно, що так. Та його вже не робили 20 років тому. Так що стратегія то не є документ, який робиться на один день, тиждень, два, але робиться вже з певною перспективою, принаймні на 10-15 років. І так як пан професор Григорій Монастирський сказав, стратегія мусить бути переказувана наступній владі. То не є так, що прийде влада і по своєму. Щоб задіялося добре в громаді, мусить бути ciągłość стратегії. Чи мусять то, що люди, стоваришення, науковці створили, мусить бути реалізоване. Думаю, що ми на базі тої стратегії, так сьогодні в нашій громаді майже маємо все. Дороги, світло, каналізація, воду, стадіон, басен, 5,5 тисяча людей ми маємо басен. Ми тепер будемо при залі, спортивному залі о європейських вимірах будували крити басен. Так що думаю, що стратегія то є підставовий документ до того, щоб реалізувати інвестиції в даній громаді. Скажіть, будь ласка, а ви залучали до розробки цієї стратегії фахівців чи тільки покладалися на власні сили? В великій мірі ми включили активістів з гміни, також науковці, котрі підповідали нам з університету економічного Вроцлавського, де я аспірантуру робив, також стоваришення, також люди, котрі хотіли прийти. Ми для всіх відчинили двері і сказали, що будуємо певну стратегію. І пізніше та стратегія є модифікована, бо відомо, що з кожним роком щось ще зміняє. Люди би, надайме, хотіли хідники, хотіли би світло, колись хотіли содове світло, тепер вже всюди входять леди. Так що стратегію можна модифікувати, але стратегію не повинно ще зміняти. Дякую. І зараз, пан Іване, якщо ви на зв'язку, в мене питання ще щодо інвентаризації майна. Я розумію, що ви тільки створилися. От. Але чи ви над цим думаєте і чи розумієте, що це важливо? І оті села, які ввійшли, там 7 сіл, здається, входять у вашу громаду, так, загалом? Чи там, якби, розуміють цю проблему і це питання?
пане Іване. Пане Іване, якщо ви зараз говорите, ми вас просто не чуємо. Так, я на зв'язку. А, ви на зв'язку. Гаразд. Ви ще раз повторюю запитання. Щодо інвентаризації. Вас ходить десь 7 сіл. І скажіть, будь ласка, чи ви думали над цим питанням, бо воно у нас друге по рейтингу цих господарських проблемних викликів, які на сьогодні, ті громади, які ще раніше були створені, тобто 26, не рухаються. Дуже цікава тема, і я думаю, що її треба зреалізовувати. Я, наприклад, вже закупився ідеєю, і я думаю, що в ближчому часі ми це маємо зробити, тим більше, що... А, можу повторити ще раз. Гуріть. Чуєте? Чую, гуріть. Дуже цікава тема. Так, будь ласка. Повторюю, що дуже цікава тема, я нею зацікавлений. Добре. Далі зв'язок пропадає. Алло. Так, говоріть. Алло. Так, говоріть. Та я чую вас. Ну, ви неї зацікавлені, ви ще... Надзвичайно цікава тема, і ми її будемо зреалізовувати. Ясно, ви ще не починали її робити. Не починали, а у нас якраз умови є для того, у нас якраз передача йде всього майна з інших населених пунктів, і ми їх будемо зреалізовувати. Ви будете робити це самі, чи будете наймати, от, бо... Ну, поки що будемо пробувати самі, але якщо будуть цікаві пропозиції щодо інших, будемо вивчати ці моменти. Гаразд, дякую. І, ну, тут режисери нам показують, що час наш вичерпаний, але ми ще мусимо підбити підсумки нашої роботи, трішки обговорити. І, власне, ці 5 проблемних наших господарських викликів. До пана Олега в мене запитання, от щоб закінчити тему з інвентаризацією, чи хтось зробив? На даний час, наскільки мені відомо, бо тут ж теж громади не говорять всіх, кроків, які вони роблять. Наскільки мені відомо, ніхто цього не зробив. Можливо, тільки ті, хто розробляють перспективні плани, стратегію розвитку. Тому що без інвентаризаційного, скажімо так, матеріалу, який є на території, ти стратегії не побудуєш. Тобто треба мати хоча б розуміння, з яким матеріалом ти працюєш. Тому хіба можливо варіант, що об'єднані громади, які розробляють або розробили стратегію, можливо, в них такі є. Хоча, я думаю, вони глибоко навіть не розуміють до кінця самого процесу, бо ми розуміємо, що інвентаризація є різна. Так? От чому вона важлива? Давайте так би мовити, простими словами пояснюємо, чому це важливо. Ну, я вже приводив приклад один, так? Ще один приведіть. Ще один приклад. Є в нас на території відповідно якоїсь громади якийсь ресурс, так? Ресурс. Ми навіть... Ну, наприклад, не використовується от приміщення ферми, так? Тобто, а його можна перетворити в склад, так? Значить, для того, щоб ми могли зробити навіть якийсь, пропонувати комусь бізнес-проект, наприклад, на базі тої ферми, ми повинні знати. Що це за ферма? Скільки вона має квадратних метрів? З якого матеріалу вона зроблена? Які підведені до неї комунікації? Відповідно, розробити її базову зацікавленість. Так? І оцінку, скільки вона коштує? Скільки, відповідно, буде коштувати вартість? Для того, відповідно, треба зробити що? Інвентаризацію. Ми маємо ще сьогодні інакші приклади. Ми сьогодні маємо в селах є башти, які подають воду, які станом на сьогоднішній... Це колись була власність колгоспів, так? Які розпалися, і ці башні нікому не перейшли на баланс. І сьогодні, якщо, наприклад, населений пункт чи громада хоче зробити покращення, зробити реконструкцію цієї башні, вони по великому рахунку і не можуть цього зробити, бо вона не стоїть на балансі. Немає ціночної вартості. І це стоїть проблемним тормозом. Тому що в неї не існує. Тому потрібно інвентаризувати все майно, яке є на відповідній територіальній громаді. І від того вже тоді відштовхуватися, що далі робити. Гаразд, звертаюся до пана Петра. От ми нарешті з'ясували, чому це важливо, так? І почули, як це робили, зрештою, в Польщі. Як ви гадаєте, по-перше, коли ви це розпочнете, так? Може ви дасте такий досвід свій, як ви це розпочнете? І чи у вас є достатньо такого майна, яке би, наприклад, от зараз ви навіть не знаєте, наскільки його є вартість, так? І наскільки його можна здавати в оренду? І скільки часу вам на це треба? Ну, на сьогоднішній день, насправді, дещо в нас вже робиться. Якщо ми вже говоримо про стратегію розвитку і говорили про стратегії, те, чого ми хочемо досягнути, то... В нас працює відділ земельних ресурсів та комунальної власності, і якщо говорити, ми так і вже з дівчатами задалися таким завданням, що кожен квадратний метр землі має мати свою ціну, і ми маємо з нього щось мати. Відповідно, тобто ви почали наші... з інвентаризації землі? Так, звичайно, з інвентаризації землі, з інвентаризації майна, оті самі башні, ці самі наші...
сільські ради, чи бувші колгоспи, чи взагалі будівлі комунальної власності, які були колись за сільською радою, воно в нас вже десь є на обліку, є, тільки просто як такої офіційної статистики ми не оголошуємо, не маємо, але в цьому плані щось зробиться. І я думаю, що відповідно і вже десь є, йде мова про те, що навіть те, що ви сьогодні говорив, пан Ігор, щодо соціального ресурсу, кількість населення, хто що може робити, що буде робити, який бізнес є на території, це все ми стараємося облікувати, тому що десь же у нас є навіть такі домовленості трошки з Тернопільським національним академічним університетом, які в нас вже були вдруге, ми маємо з ними хороші стосунки, і десь і мова йде про те, що таке ми будемо з ними працювати і маємо надати. Тобто ви надієтеся не тільки на власні сили, ви заглушаєте фахівців. Дякую, пане Петре. Ну, я ще два слова. Без науки Україна далеко не дійде, і особливо треба в цей час залучати наукових фахівців. Дякую вам, пане Олександре. От чи ви почали вже хоча б там землі інвентаризацію? Землі ще не почав, але спочатку з майна. У нас, що стосується майна, у нас майже на всі будинки, приміщення є право власності, все воно є комунальною власністю сільської ради, у нас тим простіше. Звичайно, що інвентаризацію... Тобто певна якась своєрідна вже документація так, є, і да, інвентаризацію провести значно простіше. Так, у нас тим майже порядок. А що стосується інвентаризації землі, да, то болюче питання, його давно треба було робити, але ж це питання не з дешевих. І раніше при сільській раді такої можливості фактично не було. А зараз пане Олеже, одразу питання якось загалом можна це вирішити, буде допомогти громадам? Чи вони мають це вирішити власним коштом? Ну, звісно, що треба залучати і додаткові ресурси, і власні, і додаткові, і якісь гранди, і так далі. Але сьогодні в нас друга проблема. У нас ще на базі законодавства потрібно це змінювати. Нам потрібен сьогодні закон про розпорядження землі в межах території об'єднаних громад, щоб розпорядниками були громади. По сьогодні ще є розпорядником держгеокадастру. Гаразд. Ми вже майже завершуємо, але я ще попрошу пана Даріуша, який в нас, якщо він є на зв'язку. Що ви побажаєте на сьогодні? Є пан Даріуш. Дуже вам дякую за це, що ви з нами упродовж програми. Що ви побажаєте зараз нашим громадам, які знаходяться на початку того шляху, який Польща вже давно на ним пройшла? Бажаючи Україні, щоб скоро вступила до Унії, щоб розвивалася, щоб ніколи не на Україні вже не було війни, і щоб брати приклад з Польщі, котра також довгі-довгі роки робила, щоб дійти до стандартів європейських. І того бажаю Україні. А також хотів би запросити всіх, котрі хочуть побачити, як можна було перейти до ту трансформацію власне до моєї громади. Біля Лігничі, біля Болеславча, чудова, де вже 25 березня приїжджає делегація дітей з Тернополя і будуть також з нашими діточками могли спілкувати і побачити, як в нас перейшло. Я дуже вам дякую за те, що ви були з нами. Ще хочу попросити пана Григорія, от ваше побажання як науковця. Ви бачите це, так би мовити, комплексно, не тільки в межах Тернопільщини, але й в межах нашої України великої. Що нам сьогодні робити, зокрема тим громадам, які на початку шляху? Ну, перше, що хочу сказати, що вперше в Україні реформа реально йде. Є вже перші результати. Реформа важка, реформа складна. Громадам хочу побажати витримки, бажання змінюватися, відсутності боязні помилятися, тому що помилки обов'язково будуть, і забезпечення єдності громади, тому що громада лише тоді буде сильна, коли всі її контактні групи, і мешканці, і влада, і бізнес, і громадські організації, і релігійні громади будуть працювати в одному напрямку – єдності і сили, і тоді наші громади будуть успішні. Гаразд, усім дякую за участь у нашій програмі, глядачам за те, що нас дивилися. Ну і представникам громад можу сказати, що ви вже отримали, зокрема ті, які є в студії, і думаю, не тільки ті, які є в студії, отримали запрошення подивитися, як все функціонує в Польщі. Ви отримали запрошення від Даріуша Павліщі. Він від Гміни, і який... Один із двох війців українців Польщі, так?
От так, так, так. І тому ще раз дякуємо пану Даріушу. Сподіваємося, що колись вас теж побачимо тут, в нашій студії, де ви вже не тільки по скайпу, а будете активним учасником нашої програми в прямому ефірі на каналі ТТБ. Гаразд, усім дякую за участь у програмі і за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!